Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні буду готувати маринований товстолоб. Для цього рецепта можна використовувати інші види риб, але ми обрали цю рибу. От такими шматочками я нарізала. Хто хоче, той відділяє філе, але в мене з хребтом, з кістками, так нам подобається, як то кажуть, самий смак. Ось такі, дивіться, шматочки, невеликі, не маленькі, середні. Зараз вона трішки постоїть у воді, щоб вимочилася, зійшла лишня кров, і будемо далі готувати. Я вже приготувала маринад. Для маринада нам знадобиться 1 літр води, 1 склянка 200 грамова солі і пів склянки цукру. І прянощі, які ви полюбляєте. У нас це лавровий лист, духмяний перець і перець горошком. Коріандр також можете додавати, але ми його не полюбляємо. Маринад покипів 10 хвилин і заливаємо вже холодним маринадом. Перемішуємо і заливаємо, щоб рибка вся була покрита маринадом. Накриваємо її і залишаємо на 12-15 годин в прохолодному місці. Все, наша риба вистоялась. Я завжди роблю її на ніч, а вже зранку, ближче до обіду, займаюся далі нею. Зливаємо з маринаду. І далі робимо інший маринад. Нам потрібно, знову ж таки, 1 літр води і 200 мл оцету. Додаємо рибу до води з оцетом і нехай воно так постоїть 2 години. Після оцету риба змінила свій колір, стала ось така біленька. І далі можна вже заправляти її олією. Беремо ту тару, де вона буде зберігатись, або судочок, в мене банка, і наповнюємо на дно цибулька, рибка, цибулька, рибка, і так повторюємо шари. Якщо ви спробували і вам виявилось, що мало солі, перед тим, як відправляти її в тару, можна трішки присолити за вашим смаком. Рибу заливаємо олією. Олією заливаємо добре, щоб вся риба була покрита в олії. Можна взяти якусь паличку і проткнути, щоб вийшло все повітря і олійка покрила всю рибу. Відправляємо нашу рибу в холодильник на 1 добу. Після того, як вона постоїть, можна її вже смакувати. Всім смачного!